галунок, келішок, гамаші, кварта, камізелька. Це речі, котрими ілюструють слова, які донині вживаються у місті Хмельницькому, колишньому Проскурові та його передмістях. Це Проскурівська говірка. Так, про експозицію розповідає завідувачка відділом фондів музею історії міста Хмельницького Вікторія Папонова. Каравка. Ну і, звичайно, де каравка? Як ж обійтися і без келиха, да? Це келішок. Можуть вживати і воду ось з такої кварти. Це кружка. Це кушка. Цікаво, що походить це слово від також келиха, але це предмет для косаря. Присутні у експозиції і одяг, і предмети посуду. Ну і ось, якщо ми готуємо, то готуємо в п'єцу. Що таке п'єц? Ви всі знаєте, здогадуєтесь, звідки взялося це слово. Це слово має іншомовне походження. Черевики також можуть називатися по-іншому. Це туфлі, так? Але у нас у Проскурові їх можуть називати камаші. Черевики можуть називатися камаші. І камаші – це вам не якісь там черпати, бо в камашах можна гуляти, тобто танцювати, а в черпатах танцювати вже не потанцюєш. Що таке черпати? Ви вже здогадалися. Це звичайні гумові калоші. Підкреслила Вікторія Папонова і кумедність подільських слів. Ми маємо ще слово «попіздовш». Правда, це кумедне слово? А це означає, що іти десь там по дорозі, попіздовш до якоїсь певної мети. Є слова, котрі відрізняються від літературної мови тим, що вони інакше вимовляються, каже Вікторія Папонова. Певні діалектизми, котрі притаманні саме подільській говірці, її частині проскурівській, це, наприклад, без. Як ви думаєте, що це таке? Це бузок. А ось базник – це бузина. У підготовці діалектичної експозиції музейники використали власні напрацювання. Це слова, котрими дійсно люди користуються. Проскурівщина, вона як на перехресті доріг, і тут змішується багато чого. І тут мають вплив і іншомовні слова. На період карантину музей зачинений для відвідувачів, але екскурсії можна переглянути онлайн, каже Вікторія Папонова. Онлайн можна побачити деякі веб-екскурсії і подивитися, які у нас є експонати. І у нас вже за час карантину назбиралося 9 ось таких відео і ще близько 5 в роботі. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.